Друзі, дуже вам дякую за те, що були сьогодні з нами, за те, що були з нами цього вечора. Спасибі, для вас грала Лінія Маркіна. Починаються зачистки в прямому ефірі. Перші погроми, спалені пороми, витворюється лінія оборони. Все, що в Італії, лишається з тобою. Рваний простір для любові та бою. Небо перетворюється на свечатку. Холодна війна починається спочатку. Жар випалює балкони і тераси. Демони звертають із нічної автотраси. Підпалюють твою початкову школу. Ставлять розп'яття серед танцполу. Демон виростав серед друзів на бійні. Демона рухи навчені повільні. Демона серце холодне і тепле. Демон ридає і звертається до тебе. Де твоя лінія, Маннергейма? Де твоя лінія, Маннергейма? Нормальна форма, тисячна норма. Опівся став та неперша платформа. Лінія відпущення, лінія бою. Лінія, що тягнеться весь час за тобою. Небесна малость, ти нас утрішня лінія. Де твоя лінія, де твоя лінія?
Дуже дякую вам. Будьте здоровенькі. Покупайте за нас в морі найближчим часом.